Ми на X-факторі. Просто зараз ми почуємо доленосне рішення суддів. Хто Аліна чи гурт Еполіс матиме змогу залишитися в X-факторі та надалі змагатися за перемогу? Правила прості. Традиційно у кожного судді один голос, який він може віддати за будь-кого з двох номінантів. З X-фактору піде той, хто здобуде найменшу кількість суддівських голосів. Якщо ж наша поважна четвірка не зможе дійти згоди, ми звернемося до результатів вашого голосування і X-фактор покине аутсайдер глядацького голосування. Той, у кого найменше голосів глядачів. Ми розпочинаємо голосування традиційно із